Скасувати дозвіл на будівельні роботи фірми «Солінг» на території Літнього театру не в повноваженнях обласної ДАБІ. Про це повідомили в установі під час візиту активістів-захисників Літнього театру від забудови. Я вам відповідально заявляю і говорю, що я як руководитель департаменту і ні один із моїх сотрудників не можуть анулювати дозвіл, який за класом наслідків СС-3. Його видавала ДАБІ України, і його може анулювати тільки ДАБІ України. Що стосується того, що де знаходиться ця проєктна документація по компанії «Солінг», її в Одесі не було. Ну, по крайней мере, за тот период времени, который я здесь нахожусь. Традиционные отписки, традиционные формальные ответы, которые, в общем-то, мы других никогда не слышали, а так всегда оно и происходит. На конкретный вопрос о проведении проверки мы получили формальную отписку о том, что по факту проводимых строительных работ фирмы «Солінг» строительной техники и строителей не обнаружено. Зі свого боку, Василь Боюклі запевнив, що зможе припинити роботи, які веде компанія «Літній театр», якщо буде доведено, що туалет та інші підсобні об'єкти у Літньому театрі – пам'ятки архітектури. Наразі це компетенція муніципальної влади. Термін перевірки продовжено на 2 робочі дні.